З'явилися результати останніх соцдосліджень. Отже, якби вибори у Верховну Раду відбулися найближчої неділі, до парламенту пройшли б 4 партії, які зараз долають 5-відсотковий бар'єр. Про це свідчить соцдослідження, проведене фондом інноваційних проєктів. Отже, згідно з опитуваннями соціологів, найбільшу підтримку має партія «Слуга народу». За цю політсилу готові віддати свої голоси понад 41% виборців. Більше як 15% має партія «Опозиційна платформа за життя». Майже вдвічі менше у «Європейської солідарності». Її показник – 7,9%. Понад 7% у всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».